Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. В той час був за часів Ірода, царя юдейського, один священник на ім'я Захарія, з черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлизавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна і обоє були похилі віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом згідно з звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти у храм Господній і кадити. А вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: «Не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана. Жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Йоанн. Він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх. Не питиме він вина, ні п'янкого напою, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. І багато синів Ізраїля наверне до Господа, їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрости праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний». Захарія сказав до ангела: «По чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі віку свого». Ангел озвався до нього: «Я Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу». Люди чекали Захарії і дивувалися, що він так забарився у храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же давав їм знаки і зостався німий. Як скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета, його жінка, і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу з-поміж людей». В ці дні ми роздумували дуже часто разом з євангелистом Марком над Словом Божим, яке є зерном, яке паде в добру землю. А в притчі про сіяча ми слухали про землю, яка є плідною і неплідною. Саме такими словами можна порівняти те, що було в родині священника Захарії і Єлизавети. Вони були праведні, але не наче земля, яка не приносила плоду, так Єлизавета відчитує своє покликання, свій стан, як стан ганьби. Обидвоє, як каже євангелист, були праведні. Сьогоднішні Євангелії, тобто цей праздник зачаття Йоанна Хрестителя, цей перший момент його життя, існування в лоні матері, в лоні Єлизавети. Ми чуємо Євангелії благовіщення. Ангел Гавриїл приходить благовістити Захарії, приходить до святині, бо де ж би мав Бог промовляти, як не в святині, в цьому упривілейованому місці, і де би мала людина його слухати і прийняти його слово, як не в святині. Але бачимо поставу Захарія, який, хоча є людина праведна, однак сумнівається у достовірності цих слів, достовірності слів ангела. Тому що знає, як дуже часто, постава Захарії є
частиною нашого життя, коли ми також слухаємо Бога, який промовляє до нас у святині, але скептично приймаємо це слово, начебто воно не було до нас, начебто ми знаємо краще, як було, і потім повертаємося німими після літургії, після зустрічі з Богом, повертаємося німими до нашого щоденного життя. А Бог продовжує діяти, Бог продовжує показувати свою присутність і те, як шукає усіх, щоб приєднати, щоб були радістю і ще краще пізнали і увірували в Господа. Захарія після цього служіння також бачимо люди, які збираються, які є перед святиною, які принесли, напевно, свої жертви, свої молитви, прохання. Вони також розуміють, що там щось відбувається. Але і це не торкається їхнього життя. Ще не прийшов цей момент, щоб Йоанн був і для них радістю і веселістю. Щоб Йоанн, який сьогодні зачинається у лоні Єлизавети, щоб він почав проповідувати і проголошувати їм Слово Боже, запрошувати їх до навернення. Господи Ісусе, торкнися нашого серця вірою. Ми, що постійно ходимо за Тобою і слухаємо Твоє Слово, дай нам кожного дня приймати, а слухаючи Твоє Слово, приймати його до нашого серця і нашого ума, так, начеб це слово сказане є тільки і виключно до нас самих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.